Я вважаю, що лідер радикальної партії, якщо ми говоримо про Олега Ляшка, він яскравий, він цікавий, і він для людей абсолютно зрозумілий, доступний, якщо хочете, бо він коли йде по вулиці, так, з ним неможливо йти. Він відповідає всім. В політиці ви ж людина мистецтва, це такий поп-арт. Я вам скажу, що в цій політиці не дуже часто. Так. Через те, що я бачила політиків, які виходять, роблять 3 кроки до свого автомобіля, сідають у свій автомобіль, піднімають шторки, або опускають шторки, піднімають скло, їдуть, потім вони приїжджають наступного дня там чи в Раду, чи куди, і в принципі вони живуть своїм життям, у них є якась уява про те, що відбувається за вікном, а спитай, скільки стоїть буханка хліба, вони тобі в житті не скажуть, і скільки стоїть літр молока, і звідки воно що береться. І Ляшка не треба, як то кажуть, упрощати, от я слово, да. Він досить гарно підготовлений для державної роботи. Він багато чого знає. Феномен так, я Ляшко, вважаю, що Ляшко – це і форма, так, і зміст. От, Юля, я тобі говорю, він дуже глибоко підготовлена, ерудована людина. І він розбирається в таких нюансах і в таких питаннях економічних. Безумовно, там є, наприклад, Віктор Галасюк, який дійсно економіст. Там є спеціаліст по міжнародній політиці у фракції. Є ще якісь люди там. Але він сам може відповісти на купу запитань, і він, я тобі хочу сказати, в нього є дуже гарна якість для українського політика. Він патріот. Оце, напевно, дуже дивно, особливо іноземцям. Це політичний, так? Іноземцям почуть, що людина патріот, як це? В політиці не можна не бути патріотом.